Висотки замість хрущовок. У Міністерстві регіонального розвитку підготували законопроект, який дозволить зносити застарілі будинки цілими мікрорайонами і зводити на їхньому місці сучасні житлові комплекси. Чого чекати від будівельної революції, розкаже Ольга Клюєва. Потрощені стіни, обвалена стеля, аварійні електрика та каналізація. Олена розповідає, у їхньому будинку часто знімають моторошні кадри для кліпів та кіно. Сиро, холодно, грибок там. Падає з криші постійно, особливо як іде дощ, там воно притікає і сипеться навіть штукатурка. Ви ж бачили, ходили, що там на вильот скоро небо буде видно. 10 сімей з дітьми багато років заручники цього страхіття. Сирість та грибок, якими просякнути всі стіни, вже позначилися на здоров'ї дорослих та малюків. Утім, переселятися з аварійної будівлі в інший район мешканці не згодні. В любое, конечно, я не согласна. Почему? Я 62 года здесь живу, я в любое пойду. Людський фактор – це той чинник, що поховав не один проект оновлення житлового фонду. Інвестори готові знести сотні застарілих будинків і звести на їхньому місці нові житлові комплекси. Втім, законодавство забороняє це, якщо бодай один з мешканців проти переїзду. Правильно людям объяснять, причем не настаивать, а объяснять, предлагать и заинтересовывать. И если люди будут видеть, что они, да, ничего не потеряют, а только приобретут выгоду, а сейчас это как раз может стать для них очень желаемым как бы выгодой, поскольку они могут получить взамен больше какую-то часть квартир, ну, квадратных метров. И таким образом они могут получить более качественный дом с хорошими інженерними современними комунікаціями, теплий і енергоефективний. Получить согласие всіх жильців 100%. А це, будемо говорити, якщо так реально, то це невозможно, оскільки все одно знайдеться одна баба-яга, яка скаже, я проти. Саме тому у новому законопроекті урядовці пропонують дати право будівельним компаніям зносити будинок, якщо принаймні 75% його мешканців прагнуть переїхати в новий. Дуже важливо те, що цей законопроект сьогодні ми максимально со всеми сторонами обсуждали и максимально включили все проблемные вопросы, куда расселяют, кто получает, в каком качестве жилье получает. Мы уже вышли на финишную прямую. У новому законопроекті передбачені пільги для забудовників, тому очікують, що інвесторів не бракуватиме. І тисячі українців отримують шанс переїхати із застарілих часом аварійних будинків у нові квартири. Щоправда, для цього треба, щоб депутати підтримали кабмінівський законопроект. Ольга Клюєва, Павло Лисенко, новини телеканал «Інтер».